За даними Івано-Франківського обласного лабораторного центру, станом на ранок 17 квітня на Прикарпатті зафіксовано 427 підтверджених випадків на COVID-19, 34 летальних. За останню добу виявлено 148 нових підозр, підтверджено 26. Найбільше хворих у місті Івано-Франківську – 115, 63 в Надвірнянському районі, 32 в Тисманицькому, по 29 в Калузькому та Тлумацькому районах, 26 в Рожнятівському. Найменше зафіксованих випадків на коронавірусну хворобу в Рогатинському районі – 1, у Богорочанському – 3, у Верховинському – 4 та в Коломийському районі. Там наразі 6 хворих. Яка ситуація в обласному центрі? Детальніше далі. На щастя, вже другу добу жодного летального випадку в місті Івано-Франківську жителів міста Івано-Франківська не зафіксовано. Це до приємних новин. Ну, але ви розумієте, що ситуація дуже і дуже напружена. Адже станом на сьогодні в області зареєстровано 401 випадок, 31 летальний. З 12 березня в обласній інфекційній лікарні перебувало з підозрою, з підтвердженим коронавірусом 70 осіб з міста Івано-Франківська. Зараз у наших міських лікарнях перебуває 253 особи з підозрою на коронавірус. В міській дитячій лікарні 13 дітей з респіраторними вірусними інфекціями. Підтверджено полімерно-ланцюговою реакцією 115 франківців, з них 5 з наших сіл, які входять в об'єднану Івано-Франківську об'єднану територіальну громаду. Не підтверджено ПЛР дослідженнями у 194 особах осіб коронавірус. Проведено швидких тестів 1261 швидкий тест, 342 позитивних експрес-тестів, 165 осіб очікує на ПЛР-дослідження. Офіційна статистика, на жаль, 12 осіб з міста Івано-Франківська летальних випадків від коронавірусу.